Через декілька місяців розпочнеться вступна кампанія 2023. Абітурієнти ще визначаються з вибором майбутньої професії. Аби допомогти дітям зорієнтуватися та зробити правильний вибір на педагогічному факультеті Ізмаїльського державного гуманітарного університету, 29 квітня пройшов профорієнтаційний захід. Життя триває, і навіть у цей період ми тримаємо освітянський стрій і дбаємо про те, щоб до нас прийшли саме найяскравіші наші випускники загальної середньої освіти. Ми дбаємо про найкращих наших майбутніх першокурсників. Сьогодні дуже непросто їм здобувати, пристойно вчитися, бо багато таких факторів, які не сприяють зняттю цієї тривожності, пов'язаною з вибором професії. Зустріч була побудована за сценарієм традиційного дня відкритих дверей та спрямована на формування у випускників загальної готовності до професійного самовизначення, виявлення професійних інтересів та розширення уявлення про світ професій. Майбутнім абітурієнтам презентували дві спеціальності – дошкільна та початкова освіта. Причому зробили це у незвичайному та цікавому форматі. Сьогоднішня зустріч була дуже цікавою, плідною і оригінальною, тому що наші фахівці змогли її побудувати в ракурсі діяльнісного підходу і навчання через гру. Розпочалася зустріч ранковою зустріччю, яку влаштовують і у дитячих садочках, і у початковій школі, і наші абітурієнти змогли подивитися, як це відбувається, яким чином спілкуються фахівці зі своїми вихованцями і почути себе в ролі вихованців. Спеціально до профорієнтаційного заходу студенти старших курсів розробили гру за методом «Колесо фортуни». Його часто застосовують вихователі у педагогічній практиці та на уроках з дітьми. Відзначимо, захід проходив одразу у двох форматах – офлайн та онлайн. Хто не зміг прийти особисто, приєднався через месенджери. Чекаємо на вас, випускники, і бажаємо вам всього найкращого на шляху входження професії. З усіх питань стосовно вступу вже зараз можна звертатися в приймальну комісію Ізмаїльського державного гуманітарного університету за адресою вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.